Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі Мауглі і Багіра – символи Миколаївського зоопарку, а також водні процедури тропічних тварин. Дивіться нас далі! Ви вирішили заселфітися на фоні символічних пам'яток нашого міста. Впевнена, ось це місце буде одним із перших у вашому списку. Тому що майже 40 років на площі перед Миколаївським зоопарком, яка нині носить ім'я Миколи Леонтовича, височіє цей пам'ятник Мауглі Багірі. Відомим персонажем казки Рюдьярда Кіплінга, як символ єднання людини і природи. Вже для декількох поколінь миколаївців ці фігури – уособлення духу нашого зоопарку. А чи знаєте ви, що замість Мауглі Багіри на цьому місці могли бути зовсім інші персонажі? Спочатку хотіли зробити там цю Уньку, медведицю, да? От хотіли зробити її на заборі. От як забор йде, на заборі. Ну а потім поняли, ну Унька, ну що там, ця медведиця, комок такий буде стояти на цьому. Ну і вирішили от, з Мауглі попробувати. Я зробила два ескіза, один Мауглі сидит с Багирой, сидячая такая, а вторая вот бегущая. Ну, бегущая понравилась. Ее и делали. Інна Вікторівна Макушина – заслужений художник України, автор багатьох пам'ятників, скульптур, меморіальних дошок, встановлених у Миколаєві та області. Вона залюбки пригадує, як народжувалася ця монументальна парочка. Багіру, так как рисовать некогда было, ходить в зоопарк, да, это все было быстро, надо, кошка позировала там, у нас в комитете была кошка такая полосатая, ну вот есть коты с круглыми мордочками, а это вот с такой длинной мордой, ну крысоловка кошка. И вот ее, это самое, Макушин держал ее, она позировала, вот я ее лицо слепила полностью сюда, ее кошки. А от для фигуры хлопчика единого прообразу не было. На Мауглі, в принципі, ніхто не позирував так, щоб позирував. Просто образ, відталкивались від образу якогось. От у нас був Марат Равапорт, друг наш, у нього був син Руслан. От вони з нашим сином тут гралися, а він кудрявенький був, і такий от тип лиця індуса. Ну, просто віддалено напоминаючий, так ніхто не позирував. З'являлася на світ композиція непросто. Спочатку ми ліпили з глини, потім знімали з неї форму. По формі відливали в бобіті в металі, да, по цьому металу її виколачували. Створювалася скульптура протягом 1977 року, а її установка була приурочена до відкриття зоопарку на новій території у 78-му. Місце для композиції, якій судилося стати емблемою зоопарку, проєктувала головний архітектор міста Ольга Попова. От вона давала місце, де ставити. От ми з нею її встановлювали. Коли її привезли, скульптуру туди, ми її встановлювали. Вона повинна була, в принципі, ногою касатися землі, а не вийшло. Там труба була, і ми так і оставили її. От ця труба не вийшла туди, і так і оставили. З тих часів виросло не одне покоління. А ці казкові герої не змінилися. Скульптура все так же височіє на своєму звичному місці, хоча й трохи постраждала від рук вандалів. Вона зараз потеряла ці украшення. У неї були от як по лапкам були ці шерсть накручена була, це все ободрали. Ну, такі декори. Потім ободрали, ну нічого. Майже 40 років минуло з тих пір, як Мауглі Багіра розпочали свій марафон у часі, запрошуючи усіх завітати до цієї оази живої природи у центрі великого міста. Зображення композиції зараз прикрашає логотип Миколаївського зоопарку, його прапор, офіційні документи тощо. Знову-знов нагадуючи про те, що ми і люди, і тварини разом повинні жити на планеті Земля.
цей сюжет присвячуємо рівнинним тапірам. Ці дивні звірята – бразильські рівнинні тапіри – Пінто, Піро і Сол. Вони приїхали до Миколаєва з різних зоопарків Італії за програмою збереження рідкісних тварин Європейської асоціації зоопарків і акваріумів. І вже близько року утримуються тут. Ці тропічні красунчики – великі чистюлі і потребують щоденного моціону та різноманітних ласощів. Щодня за ними доглядають робітники зоопарку. А сьогодні завітав у гості жіночий трудовий десант із відділу науки. Який же сюрприз чекає на звірят? Будет происходить тактильное общение, мы будем прикасаться к ним щеточкой, купать их, вот, вычесывать, ну, естественно, кормить, общаться с ними. В принципе, для них это очень-очень нужно и полезно. За останні 30 мільйонів років зовнішність тапіра майже не змінилася. І в наші дні він дуже схожий на давніх пращурів своїх і кінських. Зовні він нагадує поні і свинку або носорога, якому природа подарувала короткий хобот, чутливий і рухливий. Назва цих тварин мовою одного з бразильських племен означає «товстий» і стосується їх товстезної шкіри. Згідно науки, тапіри – рід великих самців загону непарнокопитних, що виділяється в особливе сімейство тапірових. Сучасні види – залишки колись великої групи, ареал якої поширювався на всю північну півкулю. Це єдині дикі представники непарнокопитних в Америці. У дикій природі зараз залишилося тільки у Бразилії. Они очень любят купаться, они очень любят водные процедуры, и в природе они находят различные там коряшки, деревья, в которых они, в принципе, вот счесывают верхний слой своего эпителия, обновляя этим свой кожный покров. Ну, в нашем зоопарке, в принципе, это выполняют смотрители. Скупати тапіра? Та будь ласка, нічого складного. За справу беруться професіонали. Особо нічого не нужно, просто теплая водичка, мочалочка, сапоги и рабочая одежда. В принципе, ничего другого не надо. Нехорошее настроение, да, и у них, и у нас. Мы сейчас зайдем, посмотрим, насколько они к этому готовы и насколько вот они воспримут сегодняшнюю процедуру купания позитивно, потому что все будет хорошо. Сейчас мы будем с Наташей купать и кормить тапиров. Вот мы как раз взяли ведро корма. Что интересно, вы это увидите, тапиры любят лимоны. Ведро теплой воды, сена. Наташ, пошли. Все, вот тебе ведро воды. Водичка теплая, комнатной температуры. Вот корма для тапиров. Сотрудники отдела специально подготовили. Здесь и мешка, овощи, фрукты и сено. Так, сено нам дадут. Потому что надо охладить, техника безопасности есть, мы переодеты. Пойдемте. Тапіри – тварини не агресивні, але норовливі. Вони хоч і не злобні, але справа в тому, що вони теж можуть і укусити. Вони можуть, наприклад, якщо вони спугаються, то вони можуть і прямо нанести вред, можуть і чоловіка збити з ног. Да, они, ну, грубо говоря, как маленький танк. Они чего-то пугаются, то они не видят никаких преград. Это животные, скажем так, они тоже со своими такими изюминками. У каждого свой характер, и этот характер надо знать, чтобы проводить какие-то процедуры, кормить. Один тапир подходит, первый кушает. Сейчас мне сказали положить, чтобы они отвлекались, и мы начнем водные процедуры. З водою у тапірів пов'язані майже всі процеси життєдіяльності. Тож імпровізована водойма або ємність із водою – обов'язковий елемент інтер'єру для цих пожильців. А купання – щоденна процедура. Щодо їжі – у тварин режим та свій дієтичний стіл. Утром вони отримують, ну, літом це з 9 часов вони отримують сено. После обеда это в час 30 приезжает так называемая мешка, это смесь зерна фуража и овощей. Им идет, как и лошадям, цельные овощи. И вечером так же само дается второй раз сено. Но это в зимний период, а в летний период дается зеленое мясо. Обратите внимание, сначала кушает один, он должен покушать, потом подойдет второй. Ну, а самое вкусное для них – это на закуску.
У тапірів дивовижний ніс, витягнутий, схожий на хобот. На передніх ніжках мають по 4 пальці, а на задніх по 3. А ще у них дуже чутлива шкіра і ніжні п'яточки. Звичайна підлога цим звірятам не підходить, тільки спеціальне покриття. Та й губка для купання повинна бути доволі м'якенька. Це теплолюбиві тварини, тож потребують певного температурного режиму і в холодний період року мешкають у закритому вольєрі. А тепер оздоровче обливання, щоб тваринки збадьорились і трішки побігали. Ну і тонізуючий масаж. Здається, їм дуже подобається. На перекус смачне сінце. Його слід поділити на 3 частини, щоб дісталося кожному. Ласощі з'їв, навіть не жував. Смотрите, їм подобається. Водні процедури сьогодні пройшли на ура. Водний, потім масаж. От бачите, в Миколаївському зоопарку не тільки вибирають, але обов'язково обогащення середи питання, купання і многі інші процедури. Так що приходите в зоопарк, смотрите на чистих, ухожених животних. У природних умовах, в основному через людську діяльність, тапірів стає все менше. Тож допомагають врятувати їх від поголівного знищення саме зоопарки. І Миколаївський віднедавна у їх числі. Ну а зараз ситі, покупані, чистенькі і задоволені наші підопічні готові вражати своєю неймовірною красою усіх відвідувачів. У теплу погоду ці хлоп'ята весь час проводять на своєму подвір'ї у літньому вольєрі. Тож помилуватися ними можуть усі охочі.